Були такі мультики, як «Остров Сокровищ», да? І там був такий пірат Біллі Бонс, і ми в школі ще всі бігали. Один був Сіпо П'ю, другий був Біллі Бонс, третій був там ще хтось, ну і так повелось. Потім один з моїх однокласників зустрівся зі мною в університеті, от, назвав мене Білом, і тут Біллі Бонс пішло в університеті. Біллі Бонс, он же капітан. Обладатель карты острова Сокровищ, из-за которой все и началось. Много пьет и всегда простужен. Характер скверный, не жена. Я познайомився коли со своєю жінкою, вона мене так називає, Біль. От, так що, ну, видумувати позивною, то й не вдалося. От, тому що воно так по життю йде. Посада командир 3-ї механізованої роти 96-го батальйону. У мене одна професія – це підприємець. От. І друга професія – це прораб. Я починав просто строїтелем. От. Ну, потім зробив свою бригаду, от. Робили об'єкт. Люди, вони скрізь однакові. І управління людьми, що там, воно ну, однакове. Всі сприймають ситуацію, всі сприймають накази команди так, як має бути. Але на війні це потрібно робити у кілька разів чітче і набагато вища відповідальність. З одного боку воно давить на тебе, з другого боку дає тобі мотивацію, і ти переборуєш себе, от, засовуєш всі якісь свої там особисті недоліки подалі і намагаєшся робити те, що потрібно. Що найскладніше? Все зібрати вкупу, щоб воно все працювало як один механізм. Тобто ти можеш там зробити одну справу, другу, третю. Коли вони будуть розрізнені, то ну, нічого гарного цього не виходить. Треба робити так, щоб все працювало як часики, як кажуть. І для цього ну, потрібні люди, на яких ти можеш покластися, яким ти довіряєш. Задачі ставиш і впевнений в тому, щоб вони їх виконають. Цьому я питаюсь навчити, та я вважаю, що це виходить, своїх людей. Вони розуміють, що таке таймінг, тому що коли ставиться одна задача, потім друга, вони вроді як і та зроблена, але в різний час і воно так не працює. От. Я опять же кажу, що це найскладніше, так, щоб все було так, як треба. Тобто одна за одною, воно так все вкупі давало нормальний результат.